Сьогодні до Запорізького обласного центру служби крові прийшли до сотні донорів. Здали, відповідно, до 50 літрів крові. Це середній щоденний показник, розповіли Суспільному співробітники закладу. Серед донорів – запорізькі спортсменки, учасниці громадського руху «Крапля сильної крові» Олена Жупіна та Любов Черепаха. Ми участвуємо вместе з Любою Черепахою кожен год в акції. Ми разом із Любою Черепахою кілька разів на рік беремо участь в акції «Крапля сильної крові». Хочемо нашу спортивну кров, частку нашої душі передати онкохворим дітям, щоб вони могли здолати цю хворобу. А зараз і всім дітям, які постраждали від військових дій і потребують нашої допомоги. З 2015 року ми започаткували проєкт «Крапля сильної крові» для того, щоб провідні спортсмени з Запоріжжя здавали кров для лікування дітей, хворих на лейкемію. Наша кров сильна нашою волею до перемоги, і ми хочемо передати її дітям, щоб у них також була воля до перемоги над хворобою. Прийшов здати кров і студент Запорізького державного медичного університету Арман. Каже, у складний для країни час вирішив виконати свій громадянський обов'язок. Часто ви здаєте кров? Ні, не часто. Це я другий раз в житті здаю кров. Я всіх закликаю, хто бажає приходити і здавати кров, якось допомагати країні в цей важкий час. Нагадаємо, Запорізький обласний центр служби крові обслуговує майже 60 лікарень, а також силові відомства регіону. Нині тут заготовлено 700 літрів крові, що є середнім показником, але потреба зросла, каже перша заступниця директора центру Юлія Безручко. Ми знаходимося наразі тільки в Запоріжжі, бо наші структурні підрозділі в місті Мелітополь, місті Бердянськ, місті Токмак наразі є окуповані і здійснювати свою діяльність вони не в змозі. Наразі ми забезпечені, але потреба в донорах є, кров потрібна завжди, тому як Збройним силам України, так і на потребу мирному населенню. Гострим у центрі є і питання оновлення медичного обладнання. У його закупівлі допомагає громадська організація «Спільно-hub» у співробітництві з міжнародними партнерами. Центр крові є одним із наших партнерів на цьому етапі. І завдяки Агентству США з міжнародного розвитку USAID ми змогли закупити на цьому етапі медичне обладнання на понад 3 мільйони гривень і комп'ютерне обладнання на понад 100 тисяч гривень для того, аби центр крові зміг і технологічно, в тому числі, пришвидшити обробку даних по донорах. Завдяки нещодавно придбаним центром новим центрифугам ефективність обробки крові збільшилась у 6 разів, каже завідувачка відділення заготівлі крові Лариса Юрченко. Кров центрифугується, крутиться отак, і потім, коли ми її витягаємо вже із центрифуги, вона набуває зовсім іншого вигляду, чим люди собі зазвичай звикли уявляти. Вона розділяється, в нижній шар буде собою представляти еритроцити, середній це буде лейкотромбошар, і зверху буде гарна жовтенька плазма. І вже потім, коли ми отримаємо результати аналізів по донору, ми можемо видати таку плазму і такі еритроцити від донора на видачу в лікувальний заклад. Донори і працівники Запорізького обласного центру служби крові закликають громадян здавати кров для потреб військових та цивільних і таким чином допомогти у наближенні нашої перемоги. Новини на Суспільному. Запоріжжя.